Від 10 до 25 гривень за кілограм зросла вартість картоплі на ринку в Тернополі, розповіла продавчиня Ольга Коваль. За її словами, ціни на овоч змінювалися впродовж 2 тижнів. Той рік не урожай, люди не посадили багато картоплі, не було багато картоплі. І так були 15-20, тепер вже 25. Яку картоплю купляють найчастіше, розповіла продавчиня Ольга. Меледі продаємо, і продаємо королеву Анну, продаємо Білороса. Ну, різні сорти продаємо. Які найчастіше купляють вас? Хочуть Білороса, і королеву Анну хочуть таку подовгусту гарну. Там. Ну, хто яку любить. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, про ціни на картоплю кажуть. Якраз йду з гуртовні, на гуртовні трошечки дешевше, а тут дорожче. І так дуже страшна ціна, різко подорожчало. Тяжко нам, пенсіонерам, на такі гроші, які ми отримуємо пенсію, ми не витримуємо, щоб зайти в магазин, купити той час. Про причини підвищення ціни на картоплю розповів аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка. На таке ціноутворення все ж таки впливають декілька факторів. Перший фактор – це кліматичний сезонний, коли йде доволі таке похолодання, і після цього є додаткові, і зараз, в принципі, під час холодання, є додаткові витрати на те, щоб зберігати дану продукцію. За словами експерта, ще одна причина підняття цін – подорожчання пального і те, що продукція надходить меншими партіями. До кінця весни ми можемо приблизно так спрогнозувати, що вартість картоплі, вона, можливо, ще зросте. Це буде десь, можливо, до середини, другої половини весни. Хара Надія, Кругляк Христина, Панчук Василь, Суспільне, новини, Тернопіль.